Hello friends, welcome to Apple Tree Channel. Unit 4. Health and body care. Hello my dear fourth graders, I'm so glad to see you again. Продовжуємо сьогодні цикл уроків за підручником English with Smiling Sam 4. Продовжуємо тему здоров'я. І урок 5, Lesson 5. Працюємо ми сьогодні на сторінках 76-77 нашого підручника. І традиційно в кінці нашого відео ми ще звернемо вам увагу до нашого робочого зошиту. Ну а зараз почнемо з нових слів та виразів. Що ж, вивчимо основні захворювання. І так, task 1 – listen, point and repeat. Зараз слухаємо і повторюємо за диктором. Бачимо, що тут у хлопчика болить живіт, голова, зуб, горло, кашляє хтось, простуда у дівчинки, температура і зламана нога. Ну а тепер не відволікаємося, слухаємо і повторюємо. Stomach ache. Headache. Toothache. Sore throat. Cough. Cold. High temperature. Broken leg. Послухаймо і повторимо ще раз ці захворювання і симптоми. Stomach ache. Headache. Toothache. Sore throat. Cough. Cold. High temperature. Broken leg. Okay, well done. Прочитайте, запишіть до своїх робочих зошитів або словничків з перекладом і вивчіть ці поняття. Task 2. Look, then listen and say. Поглянь, потім послухай і скажи. Ну що ж, будемо зараз з вами читати діалог між Матусею і Златовласкою Goldilocks. Спершу давайте з вами прослухаємо цей діалог і прослідкуємо за диктором. What's the matter with you? Are you okay? I'm not okay. Let's see. You're hot. You've got a temperature. I've got a headache too. Why don't you go to bed? I can't go to bed. I've got a stomach ache and I feel sick. Oh dear. Let's call the doctor. No, not the doctor. I'm scared. Don't worry. Dr. Jones is really nice. Let's read. Прочитаємо з перекладом. What's the matter with you? Що з тобою трапилось? Are you okay? З тобою все гаразд? I'm not okay. Ні, не гаразд. Let's see. Давай подивимось. You are hot. Ти гаряча. You've got a temperature. У тебе температура. I've got a headache too. Також у мене болить голова. To have got a headache – мати головний біль. Why don't you go to bed? Чому тобі б не лягти? I can't go to bed. Я не можу лягти. I've got a stomachache and I feel sick. У мене болить живіт, я маю біль у животі, і я почуваюся погано, почуваюся зле або мені нудить. Ну, ми бачимо за малюнком, що feel sick перекладається саме як нудити, за виразом обличчя дівчинки. Отже, feel sick в даному випадку – нудити. Але ще цей вираз перекладається як погано почуватися. Oh dear, let's call the doctor. О, Люба, давай визивати лікаря. No, not the doctor. Ні, тільки не лікар. I'm scared. Я налякана. Don't worry. Не переживай. Dr. Jones is really nice. Доктор Джон справді гарна. Прочитай ще раз цей діалог –
А ми переходимо до вправи третьої. Read the dialogue again. Прочитай ще раз діалог. And say if the sentences are true or false. І скажи, чи правдиві ці речення, чи ні. І так, Goldilocks is at home. Золотоволоска вдома. Так, вона з матусею. True. She is fine. Вона почувається гарно. False. She's got a temperature. У неї є температура. True. She's got a headache and a stomachache. True. У неї болить голова і болить живіт. She wants to see the doctor. False. Вона не хоче побачити лікаря. Okay, well done. Task 4. Guess what the sentences mean. Здогадайся, що значить ці речення. What's the matter with you? Приїхала лікар. Що з тобою не так? I've got a temperature. У мене температура. Let's call the doctor. Давай визвемо лікаря. I feel sick. Я почуваюся зле або мені нудить. Ну, перший мікродіалог у нас був між лікарем і пацієнтом, звичайно. Другий мікродіалог між матусею і її донькою. Ну і вправа п'ята. Act out the talk from task 2 in pairs. Будь ласка, необхідно розіграти розмову, яка була між матусею і золотоволоскою у вправі номер 2. Прочитайте ще раз і у парі розіграйте. Ну а ми переходимо до нашого зошита. У зошиті ми з вами працюємо на сторінці 60. І так, у нас є лише одна вправа, необхідно прочитати і підставити, відповідно, пропущені слова та вирази. У нас є опис захворювання, симптому, ми маємо його зрозуміти, що це за симптом, ну і потім, звичайно, пронумерувати, відповідно, наші малюнки. І так, I can't walk, я не можу ходити, I have got a broken leg. У мене зламана нога, перелом, так? Це у нас picture one, ось дівчинка. Poor Jessica, бідна Джесіка. It's her concert tonight and she can't sing. Сьогодні вечір її концерти, вона не може співати. She has got a sore throat. У неї болить горло. She has to drink hot tea with honey. Вона має випити гарячий чай з медом. Okay, two. I think Bob isn't well. Я гадаю, що Бобу не дуже добре. He can't finish a single sentence because he has got a terrible cough. І він не може завершити жодного речення, тому що у нього жахливий кашель. Number 3. Ось він. 4. Jane is very angry. Jane дуже зла. She has got a toothache, but she doesn't want to see the dentist. У неї болить зуб, але вона не може побачити, піти до стоматолога. Не хоче, так? Poor Jane, she is scared. Бідна Джейн, вона налякана. Number 4. 5. When you worry too much, you can get a terrible headache. Коли ти занадто сильно переживаєш про щось, у вас починає боліти голова. So, picture 5. Шосте речення. When you sneeze a lot, коли ти багато чихаєш, and have got a runny nose, і маєш нежить. Runny nose – це нежить. Давайте з вами також виберемо цей вираз і запишемо. Отже, sneeze – це чихати. To have got a runny nose. To have got a runny nose – це нежить. Мати нежить. Отже, коли ти чихаєш багато і маєш нежить, you probably have got a cold. Можливо, що у вас простуда. Stay in bed and you will soon feel better. Залишайся у ліжку і дуже швидко тобі стане краще. Окей, отже, нагадую, що ще раз необхідно записати ці слова до свого словничка. To sneeze – чихати. To have got a runny nose – мати нежить. І have got a cold – мати застуду. Це у нас картинка шоста. І останнє. No wonder you have got a stomachache. Нічого такого дивного, що у тебе болить живіт. All that chocolate. Увесь той шоколад. And 6 cans of coke. І 6 баночок коли.
Number 7. Ось цей хлопчик. Well done. Отже, ми з вами одразу виконали і вправу номер 2. We have matched the sentences to the pictures. Ми вже поєднали речення з відповідним малюнком. Ну і, звичайно, перевірити свої знання своїх слів можна за нашим інтерактивним додатком. Окей, broken leg. Broken leg. Sore throat. Cough. Cold. Absolutely. Runny nose. Runny nose, до речі, ми сьогодні вже з вами це вчили. Runny nose – це нежить, так? Towel. Рушник. Ми трошки далі будемо це вчити. Paper tissues. Hanky. You're amazing in this game. Headache. Stomachache. High temperature. Toothache. You're amazing in this game. That's all for today. На сьогодні це все. Не хворійте. Be healthy. Bye.